Ранок добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події на 7-му годину. Мене звати Ольга Сас. 8 обстрілів українських позицій на Донбасі було за минулу добу. Бойовики гатили із забороненої артилерії, мінометів, а також станкових протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Під ворожі атаки потрапили захисники Новоолександрівки, Оріхового та Новотошківського. Стало відоме ім'я військовослужбовця, який загинув на сході 18 січня. Від снайперської кулі російських окупантів поліг воїн 72-ї бригади чорних запорожців, старший солдат Валерій Закусило. Про це повідомили на фейсбук-сторінці бригади. Валерій Закусило з Житомирщини, йому було 32 роки. У нього лишилася дружина і дві доньки. Зазначимо, за тиждень це вже третій факт загибелі українського бійця від рук ворожих снайперів. В аеропорту Бориспіль напередодні прощалися із загиблими в іранській авіакатастрофі. На литовищі борти з тілами загиблих українців зустрічали їхні родичі та працівники авіакомпанії МАУ, який належав літак. На церемонії прощання були перші особи держави, зокрема й президент Володимир Зеленський. Сім'ї загиблих отримають по 200 тисяч гривень державної допомоги. Також в українському МЗС заявили, що вимагатимуть від Ірану компенсації за збиття Боїнга. Нагадаю, літак міжнародних авіаліній України іранські військові збили ракетою вранці 8 січня, за кілька хвилин після злету. Тегеран уже визнав провину в цій трагедії. Крім 11 українців, у катастрофі загинули громадяни Ірану, Канади, Швеції, Афганістану, Німеччини і Великої Британії. Загалом 176 людей. Заборонити ялинкові базари в Києві вже цього року пропонують у громадській раді при КМДА. Там переконані, що це зменшить кількість ялинок, які привозять до столиці на продаж. Тож із марнованих молодих дерев і ялинкових звалищ поменшає. Магда Кривов'яз вивчала плюси та мінуси такої перспективи. Здесь елки, которые собраны с Облонского района Киева. Мы посчитали здесь примерно 800. Це так зване ялинкове кладовище неподалік Облонської набережної. За словами громадських активістів, база з продажу ялинок звезла сюди з усього району всі непродані дерева. В среднем по Оболонскому только району Киева все предприниматели не продали 50% из того, что они хотели реализовать. Большинство предпринимателей, они просто побросали елки. Некоторые даже их не просто бросили, они розрізали їх пополам для того, щоб да не доставайся жити нікому. Залишені обабіч дороги, ялинки та сосни після Нового року лежали по всьому місту. За два тижні комунальники зібрали майже 7 тисяч новорічних деревцят на переробку. Більшість з них були покинуті. У громадській раді при КМДА кажуть, цьогоріч у столицю на продаж звезли понад 100 тисяч ялинок. А згідно з їхніми дослідженнями, така кількість киянам не потрібна. Тож вирішили ініціювати заборону на ялинкові базари. Переважно кількість киян, як не дивно, на сьогоднішній день користуються штучними ялинками на свята. От. І тільки 15-20% киян купують, власне кажучи, натуральні ялинки. От. Спираючись на це, комітет висловив думку про необхідність закриття подібних ялинкових ярмарків наступного року. Ввести їх в межу проведення перед новорічних святкових ярмарків сільськогосподарських, виділити там територію і там проводити ці ялинкові ярмарки. Підтримують таку заборону і в управлінні екології, а ще закликають на Новий рік ставити або штучну ялинку, або у спеціальному горщику з землею, щоб потім можна було її висадити. Ще один варіант – запровадити практику, аби лісництва, які вирощують новорічні плантації, вирубували зелені красуні лише під замовлення. Це дуже непогана практика. Це дуже непогана практика. Вона, ми також намагаємося її популяризувати, розвивати таку систему. У нас є такі місця в двох лісопаркових господарствах в Києві. На їх територіях є такі розсадники, де можна людина замовити, скажімо так, цільове. До наступних новорічних свят громадська рада буде звертатися до КМДА з пропозицією зробити рішення про заборону ялинкових ярмарків офіційним. Магда Кривяз, Олег Невідомський, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. Одна людина загинула внаслідок шторму Глорія, що пронісся над Іспанією. Зливи і снігопади обрушилися на схід країни. В аеропорту Аліканте скасували 150 рейсів. Синоптики кажуть, одноіменна провінція, а також Валенсія і Балеарські острови потерпатимуть від негоди щонайменше до вівторка. У цих регіонах вже оголосили найвищий рівень небезпеки. Прогнозують вітер швидкістю 130 км за годину, а на узбережжі 7-метрові хвилі.
Семеро туристів зникли безвісти в Гімалаях. На зв'язок вони не виходять від минулої п'ятниці. Тоді через сильні снігопади і дощ зійшла лавина. Мандрівників востаннє бачили біля табору на горі Анапурна на висоті 3200 метрів. Серед них четверо корейців і троє їхніх провідників – громадян Непалу. У вихідні пошукову операцію довелося зупинити через снігопади. Нині рятувальники продовжили роботу. Рекордний снігопад накрив канадський острів Ньюфаундленд. На допомогу тамтешнім надзвичайникам направлять до 200 військових, ще два армійські літаки та гелікоптери. Про це заявив міністр національної оборони Канади Харджит Саджан. Нині тисячі осель внаслідок негоди залишаються без світла. У деяких районах оголосили надзвичайний стан. У місті Авалон насипало 3-метрові кучугури. Поруч зі мною живе старенький дідусь. Нещодавно після операції довелося допомогти йому відкопати двері. Самотужки він би не впорався ні за що. Намело більше, як на метр. Зараз саме час гуляти містом і насолоджуватися, адже це таке рідкісне видовище. Життя завмерло, вулиці просто потопають у заметах. І не пам'ятаю такого на своєму віку. Виставку картин Вінсента Ван Гога відкрили в Тель-Авіві, але полотен там немає. Ця експозиція має назву «Цифровий Ван Гог». Для показу шедеврів організатори вирішили вдатися до новітніх технологій. Більше в наступному матеріалі. Створили все це цифрове диво у Бельгії. Неймовірний сплав мистецтва 19 століття із мультимедійними технологіями 21-го. Це не спроба, як кажуть організатори, підмінити живопис технікою. Це новий спосіб пізнання і усвідомлення мистецтва. За допомогою 3D-технологій картини буквально оживають. Більше як 2000 полотен створив Ван Гог. Виставити їх усі неможливо, не вистачить площі жодного приміщення. До того ж, багато творів у приватних колекціях. Але тут картини змінюють одна одну завдяки цифровим носіям. Можна побачити буквально всі. Від маловідомих нарисів до широко знаних, як ця – пшеничне поле із воронами. Її вважають останнім твором генія. Основний факт в тому, що інтерес к Ван Гогу нікуди не ділся. Він як существував на протяжении десятків років і не ослабіває. До сих пор. Вот. Ну и с развитием новых технологий, видеотехнологий, в особенности можно передать то, що створив Ван Гог, його творчество, несколько другими средствами. Для поціновувачів малярства, що найменше незвично, картинна галерея тільки не має звичних полотен у рамках, закріплених на стінах. Стіни – то і є полотна. Усе, що створив Ван Гог за свою відносно недовгу кар'єру художника, можна побачити тут. Ми спеціально збудували окремий павільйон. Не намагалися пристосувати ті, що є, бо вони не відповідали всім вимогам. Особливий відділ експозиції, який точно не знайдеш у картинних галереях, це віртуальна реальність. Прогулянки із митцем, тією частиною Провансу, де він жив. Причому пейзажі створені на основі його малюнків. Іноді важко зрозуміти сучасне мистецтво. До прикладу, що хотів сказати автор ось цієї скульптури. Та буває, що сучасні технології допомагають осягнути мистецтво класичне. Ми з вами живемо у дивовижний час, коли уся мудрість людства може уміститися у невеличкий смартфон, а картини, створені 1,5 століття тому, оживають. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». У притулку для тварин у штаті Північна Кароліна з'явився незвичний пацієнт. Котик на ім'я Базука завважки 16 кілограмів. Щоб привезти його до ветеринарів, довелося замовляти спеціальну клітку і кликати двох співробітниць притулку. Тепер Базука сидітиме на суворій дієті. Лікарі кажуть, має скинути близько 10 кілограмів. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч буде о 8:00. Дякую, що ви з нами.